What is your name? Ольга. Ольга, ти вже десь 10 років, а ти все одно прийшла поддержати Україну. Чому? Звичайно, завжди. Патріотка назавжди. А що ти думаєш, ми сьогодні досягли екологічний процес? Ми багато чого досягли і, звичайно, тільки вперед. І ми переможемо. Безумовно. Хто тобі це показує? Енергія, Україна, Нью-Йорк. Такі процеси, що заміняють? Звичайно, звичайно. Україні потрібна підтримка з кожного куточку країни, з кожного куточку світу, звичайно. Ці протести дуже допомагають. У тебе є інстаграм? Ні, нема. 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 А що ти зробиш? Нерухомість. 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 Ну, українську вивчайте. Я уже 30 лет как уехал. Real estate. Okay, real estate. Как это по-английски? Real estate. Real estate.